Вітаю в ефірі «Здоров'я UA» на телеканалі D1. Жовтень – всесвітній місяць боротьби проти раку грудей, а також місяць інформування про це захворювання. Щороку саме в жовтні в різних країнах світу проводяться заходи задля привернення уваги населення до проблеми. Приєднаємося і ми разом з лікарем-хірургом, онкологом-мамологом вищої категорії лікувально-оздоровчого центру «Алла Атлантіс» Світланою Романець. Пані Світлано, вітаю вас в нашій студії. Рак молочної залози стоїть на першому місці серед онкопатологій у жінок. Чому так? Тому що молочна залоза у жінки – це гормонозалежний орган. І на фоні гормональних змін, на фоні супутніх захворювань, тобто щитоподібної залози, гінекологічних захворювань, виникають так названі хвороби мастопатії. І якщо не лікувати мастопатію, якщо не звертати увагу на мастопатію, то ризик виникнення раку молочної залози підвищується до 50 разів. Тому так повелося, що жінки мало звертають на себе увагу, особливо зараз, в такий час, коли у нас постійно стреси, відображаються на нашому здоров'ї, і в тому числі і на молочній залозі. Тому я кажу, для того, щоб запобігти цьому, треба більш пильніше прислухатися до себе, до свого здоров'я, до здоров'я жінки. А у якому віці найчастіше ставлять такий діагноз? Чи можна сказати, що жінка може до якогось певного віку не хвилюватися, не перейматися взагалі? На жаль, так сказати не можна, тому що раніше так, звичайно, раніше, років 30 тому, так воно і було, що рак грудей виникає після 60-70 років у жінок, і якось так воно було заведено. Але в останній час рак помолодшав, і вважалося, що рак грудей виникає з 30 до 40 років, тобто коли йде активний гормональний фон жінки, і після 60-70. Це такі дві вікові групи, які в зоні ризику. Ну, я не буду чітко, так не можна казати, що от в такому віці я пильно до себе відносюся, а в такому віці я не буду. Ну, зараз є рак молочної залози у жінок навіть до 30 років, які ще не народжували навіть. Тому треба пильно дивитися, і немає вікових обмежень в цьому. А які симптоми мають привернути увагу та насторожити жінку найперше? По-перше, якщо жінка помітить якесь ущілення в грудях. Також можливі виділення із сосків молочної залози. Якщо ви мама, яка недавно відкормила груддю, то до року ще можливо виділення із сосків молозивного характеру. Це вважається варіантом такої норми. Але якщо ви вже давно відкормили дітей або взагалі ще не годували груддю, у вас є виділення із соска, на це треба пильно звернути увагу. Особливо, якщо виділення красноватого, такого кров'янистого характеру. Також має насторожити зміни в самій формі молочної залози. Тобто раніше груди були симетричні, а тут з'явилася якась ямочка, якась площадка на самій шкірі, або втяжіння по типу лимонної шкірки, так воно називається. Також має насторожити асиметрія в сосках. Якщо втягується сосок, то це привід на те, що треба негайно йти до лікаря. Окрім ось цих симптомів, кому ще треба звертатися до лікаря-онколога-мамолога, проходити обстеження, і як часто це треба робити? Якщо є біль у грудях,
Якщо є якісь виділення із сосків, то це обов'язково треба пройти дослідження і звернутися до мамолога. Не треба ж чекати, поки з'явиться якесь ущілення в залозі, або будуть якісь катастрофи, які вже іноді приходять жінки, і вже вони розуміють, що в них просто прийшли, тому що вже немає виходу. Не треба до такого досиджуватись. Тому якщо біль молочної залози, він не дає вам спокою, якщо є якісь виділення сосків, то це привід звернутися, не чекати ніяких страшних діагнозів, а просто звернутися до лікаря-мамолога, діагностувати все і залагодити це на початковому етапі. А якщо нічого не турбує, треба йти чи ні обстежувати? Якщо, для профілактики. На жаль, деякі пухлини молочної залози, вони взагалі не виникають на безсимптомне течія проходить. Тобто не виникає ніяких скарг у пацієнтки, немає ніякої болі, немає ніяких виділень соска. Тому іноді рак молочної залози виявляється випадково на скринінгових дослідженнях. Тому ми так завжди і кажемо, чому ми і зараз з вами тут зібралися до того, щоб донести, що треба проводити обстеження. Раз на рік виділити для себе коханої час і пройти, щоб бути спокійною. Тому що іноді рак молочної залози, він взагалі може бути безсимптомним. А як робити правильно самообстеження, аби не пропустити серйозну хворобу? Самообстеження повинно проводити після на п'ятий, десь десятий день менструального циклу, тобто після місячного. Ми самообстеження проводимо, спочатку ми оглядаємо залози перед зеркалом, ми оглядаємо в положенні з опущеними руками, з піднятими руками, тобто немає ніяких площадочок, немає ніяких асиметрії і так далі, і тому подібне. Також ми проводимо самообстеження протилежною рукою, починаємо з верхнього зовнішнього квадрату і так проходимо по всій молочній залозі з невеличким придавлюванням на сосок. І не забувайте про лімфатичні вузли. Але я ще раз наголошую, що ті новоутворення, які жінка виявить у себе, це вже новоутворення десь близько 2 сантиметрів. А ті новоутворення, які виявить лікар при пальпації, це близько 1 сантиметру. А ті новоутворення, які ми виявимо при УЗД або мамографії, це ми кажемо о міліметрах. Тому більш інформативніше, більш доцільні буде проводити дослідження, а не самообстеження. Якщо говорити про ті обстеження, які проводять саме фахівці, що це за обстеження, як вони проходять? Ну, це звичайний огляд, це звичайна пальпація залоз, а також проводиться ультразвукове дослідження молочних залоз до 40 років у жінок. По необхідності комусь достатньо одного разу на 2 роки, комусь достатньо одного разу на рік, комусь одного разу на півроку, а є такі навіть ділянки молочної залози, які потребують дослідження там, наприклад, через 3 місяці. Також мамографія, яка виконується після 40 років, яка повинна виконувати раз на рік у жінок після 40-45 років. Це теж залежить від щільності тканини молочної залози. Це все визначає фахівець уже. Якщо порівнювати УЗД і мамографію, що краще? Чи це абсолютно різні методи дослідження? Їх не можна порівнювати. По-перше, це різні дослідження. По-друге, це дослідження, які взаємодоповнюють одне одного. Вони не можуть бути таке або УЗД, або мамографія. Є деякі випадки, коли ми бачимо якісь зміни на мамографії, а на УЗД ми не бачимо. І навпаки, іноді бувають
пухлини молочної залози, вони можуть бути рентген нечутливі або можуть бути заховані в залозістій тканині молочної залози, і дуже тяжко їх відрізнити. Тоді нам на допомогу приходить УЗД. А в деяких випадках ми прибігаємо навіть до МРТ молочних залоз. І такі є дослідження. МРТ – це вже призначається, коли щось знайшли на попередніх? Коли ми не можемо визначити чітко саме вогнище при мамографії і при УЗД. Це дуже рідко буває, але такі випадки теж є. Крім того, крім цих досліджень основних, якщо ми бачимо якесь вогнищеве утворення в молочній залозі, обов'язково ми будемо проводити пункційну біопсію новоутворення і брати це на цитологічне дослідження або так названа трепан-біопсія, яке бере стовбури тканини і відправляє на гістологічне дослідження. І коли підтверджується діагноз рак, то проводиться з цим же матеріалом, проводиться імуногістохімічне дослідження, яке нам необхідне обов'язково для того, щоб визначити, наскільки пухлина гормон-чутлива, наскільки в неї прогностичні, який прогноз цієї пухлини і як її правильно лікувати. Окрім відвідування вчасно лікаря, які ще методи профілактики раку молочних залоз існують? По-перше, це вчасне, грамотне лікування мастопатії. Тобто, якщо пухлина може виникнути і як на тлі мастопатії, так і без мастопатії. Але мастопатія – це що? Поясніть. Це дисгормональне захворювання у молочній залози, дифузне. Інколи це як відповідь тканини молочної залози на гормональні зміни жінки, навіть на стрес. І такі варіанти теж є. І це уплотнення таке? Це дифузне таке уплотнення, ущілення самої тканини без наявності якихось вогнищевих ділянок. Якщо з'являються вогнищеві ділянки, то їх треба спостерігати і приймати рішення, що далі робити. Тобто, можливо, це може бути тонкоігольна пункційна біопсія, може бути трепан-біопсія, а може операція, тобто зразу операція, не чекаючи виникнення раку молочної залози. Тобто це все треба. Тобто мастопатія може призводити до раку, так? Якщо її вчасно не пролікувати. Так. В тому числі стресові наші фактори. Дуже часто жінки приходять вже з діагнозом після втрати коханих і близьких. Це теж не треба заперечувати. І стрес на нас дуже сильно впливає, як на розвиток якихось гормональних змін, так і на розвиток раку молочної залози. Тому, якщо ви йдете в якийсь хронічний стрес, бачите, що ви самі не справляєтесь, то треба завжди звертатися до фахівців. Ніколи не треба, у нас немає культури звернення до психологів, психотерапевтів. Але треба вже переглядати таку думку і берегти в тому числі своє психічне і емоційне здоров'я. Це дуже важливо. Сон. Я зараз у кожної жінки, яка приходить до мене на прийом, завжди задаю таке питання. А у котрій ви лягаєте спати? Тому що, якщо раніше до всіх хронічних стресів ми могли якось допускати
тобто і о 12-й, і після 12-ї лягти спати, то зараз нам потрібно знаходитися в ресурсі, психологічному і гормональному ресурсі. Тому до 11-ї, от об 11-й треба вже бути в ліжку по можливості. Оце такі профілактика. Якщо людина сова? Треба переглядати. Сова, жайворонок, це все, ви ж розумієте, під впливом звичок, звичайно. Ну, ми на самому, ну, тут дуже філософське треба питання. Треба примусово змінювати режим? Це дуже просто. Ви виставляєте свій будильник на той ранок, який ви завжди не встаєте. І це може бути, наприклад, тут о 6-й, пів 6-го. І тоді ви ляжете об 11-й. Ми сьогодні дуже багато казали про стрес саме у клініці Алла Атлантіс. Якщо ви помічаєте в своїй пацієнтці, що вона під дією стресу, ви підключаєте суміжних спеціалістів для її лікування? Звісно, у нас є такі спеціалісти, ми обов'язково підключаємо і сумісно призначаємо ту терапію, яка необхідна. Дуже важливо і емоційний, і психоемоційний стан, важливий сон, тому що, ну, немає, от ви як сказали, сова. Це може бути просто якийсь хронічний стрес, а людина вважає, що вона сова. Хто знаходиться найперше у групі ризику з захворювання раку грудей? Ну, по-перше, в групі ризику знаходяться жінки, у сім'ях якої були випадки раку молочних залози, особливо по маминій лінії. Тому в першу чергу ми виясняємо сімейний анамнез. Також це жінки, які постійно знаходяться в якомусь емоційному стресі, які знаходяться на лікуванні спеціальними препаратами. Також це жінки, у яких підвищений пролактин і не регулюється. Якщо регулюється, то буде все в порядку. Якщо не регулюється пролактин, то це теж виникає проліферативну активність клітин і виникнення раку. Також це жінки, які пізно народжують дітей або рано народжують. Це жінки такі, у яких взагалі немає дітей. Це жінки, у яких дуже часто були викидні або аборти. Це жінки, у яких є якісь гінекологічні захворювання. Тому в цю групу жінок треба більш ретельно досліджувати. Рак молочної залози – це вирок або ж все ж таки існує лікування? Ну, рак молочної залози – це не вирок. Я це завжди кажу і кричу, життя після раку триває. Але треба грамотно підійти до тактики діагностичної і лікувальної. Тобто ми, коли розробляємо тактику лікування, по всім протоколам збирається онкологічна комісія взагалі. Це декілька лікарів, які приймають на базі тих даних, які у них є про цю пухлину, вони приймають грамотно план лікування по цьому. І як ми грамотно розробимо цей план, залежить подальша також виживаємості або навіть якісь рецидиви. Також я завжди кажу, що лікарі – це деяка частина справи. Дуже важливо психоемоційний стан. Ми знов до цього звертаємось. Тобто, якщо жінка, вона рішуче, у неї настрій такий рішуче боротися з хворобою, то шанси значно вищі, чим у той, яка знаходиться в депресії. Тому у деяких країнах навіть до штату входять так названі онкопсихологи. Є така навіть градація. І це дуже важливо, психологічна підтримка пацієнтки. Тому життя триває.
триває після раку, це однозначно і навіть не обговорюється. І скільки воно буде тривати, залежить ще і від жінки, від того, як вона не буде здаватися. Рак молочної залози не може забрати у вас ні жіночність, ні несексуальність, ні жагу до життя. Треба просто діяти, не сидіти вдома. У план лікування, як правило, входить хіміотерапія? Звичайно. І в план лікування входить оперативне лікування, променева терапія, хіміотерапія і гормонотерапія. І в залежності від того, яка пухлина, ми вибираємо той чинний склад лікування. Хіміотерапія, взагалі, її завжди так бояться, але я кажу, завжди не треба так її боятися. Бояться взагалі чого? Випадіння волосся. Але воно відростає. А є ще другі. Хіміотерапія, вона діє на клітини, які швидко діляться. Це на, звісно, пухлини, клітини самої пухлини, а також на волосся, на шкіру, на шлунково-кишковий тракт і на кров. Тому періоди між хіміотерапіями, вони досить такі важкі, і треба відновлюватись. Існують циклічність в проведенні хіміотерапії. Коли ми кажемо, там потрібно там 6-8 курсів, це означає те, що проміжок між курсами 3 неділі, за ці 3 тижні відновлюється пацієнт. Я чула, що хіміотерапія часто тяжко переноситься пацієнтами. Ви якось допомагаєте їм подолати усі побічні ефекти терапії? Звісно, ми їх навіть прогнозуємо, і в лікування хіміотерапії входять і також так названа супроводжувальна терапія, яка допомагає відновитись. Але коли ми не можемо відновити препаратами, можливо також прибігти до плазмофорезу, тобто очищення крові, і тоді ми можемо знову проводити курси хіміотерапії. І в нашій клініці ми проводимо плазмофорези, і щоб відновити для подальшого курсу і не перериватися на так названі лікувальні канікули. Тобто, швидше відновитися. А чи можна вилікувати рак молочних залоз без операції? Це таке питання дуже доречне. Саму пухлину треба видалити, тому що вона швидко ділиться. Можливо, перед операцією треба провести хіміотерапію, щоб зменшити кількість тих кліток, які швидко діляться. Але оперативне втручання, воно показано. І я пропоную перейти до питань від глядача. Протягом тижня люди залишали вам питання у наших соцмережах, а зараз я їх озвучу, зачитую мовою оригіналу. У мене був рак молочних желіз, 45 років. Мені зробили операцію, я пройшла все лечення, і зараз мені 60. Я почуваю себе нормально, але операцію зробили неудачно, в тому сенсі, що дуже деформована грудь, і я використовую спеціальну прокладку в бюстгальтер. Можна ли зараз, через стільки років, щось виправити? Не опасно ли знову оперуватися, щоб відновити форму? Дуже цікаве питання, дуже доречне питання, тому що багато жінок, які пройшли всі ці круги ада, так званого, вони не думають, кільком жінкам, вони не думають про те, що як відновитися. Але коли все це проходить, то, звичайно, жінка завжди хоче оставатися жінкою. І це можливо. Можливо, навіть під час лікування. Можливо, навіть одночасно, і коли ми оперуємо саму пухлину, ми можемо одночасно відновити груди. Самий кращий варіант відновлення грудей – це коли вже жінка пройшла всі етапи лікування. І, звісно, це можливо, доречно і завжди доречно, я би так сказала. Тому що іноді, коли здорова залоза, яка залишається, вона великих розмірів птозована, це виникає тоді захворювання хребта, виникає тоді нерівномірне навантаження на хребет, і це не тільки естетично,
естетичний дефект, це ще і хвороби білю спині і всі ці випадки. Крім того, я коли до басейну, наприклад, піти, чи в примірочний переодягнутися, це теж виникає комплекси. Тому якщо є така потреба, треба, і це ніяк не впливає на захворювання і подальший розвиток, це треба робити. Я навпаки кажу, треба оставатися жіночною, тому що депресія, вона впливає, вона підвищує ризики рецидиву. А якщо ти відчуваєш себе жіночною, привабливою, то ми тоді можемо перемогти все. Треба наважуватись і виправити Треба наважуватися, ситуацію. Приходьте, і ми допоможемо. Так, наступне питання. Я слышала, что маммография может принести вред, так как грудь очень сильно сдавливается. Опухоли могут быть зажаты, и из-за этого распространяется болезнь. Может ли такое быть правдой? Я навіть не знаю, це таке. Ні, звичайно, ні. Так, дійсно, при мамографії залоза притискається між пластинами для того, щоб роздивитися повністю тканину, щоб можливо було сфотографувати її. Але це не виникає ні до якого розповсюдження пухлини, а тим паче мамографія не є причиною розвитку якихось захворювань. Це треба забути раз і назавжди. От таке поняття. Так, і ще одне питання. Якщо я увеличила грудь з допомогою імплантів, то для мене ризик виникнення рака груді вищий? Ні в якому разі. Ніякого ризик не підвищується при мамопластиці, не підвищується. Він остається такий же, який і у жінок, які не виконали не пройшли через цю операцію. Тому що сам імплантат, він це біологічний біосилікон, який в дуже добрій оболонці. І навіть я більше скажу, ми цими ж імплантами відновлюємо залозу після видалення ракової пухлини і після видалення молочної залози з приводу ракової пухлини. І тому імпланти не становлять ніякої загрози для розвитку раку. Тобто це черговий міф? Звичайно, так. Да. Так, существует ли связь между размером молочной железы и риском возникновения рака груди? Немає ніякої різниці. Взагалі немає ніякої різниці. Іноді грудей, як кажуть жінки, немає грудей, де ж воно тут взялося. Але існує ті залози, які збільшені в розмірах, їх тяжче самообстежити, тяжче їх обстежувати на допоміжних методах, ніж ту залозу, яка меншого розміру. Тому в залозі меншого розміру частіше на ранніх стадіях приходять жінки, але ризик розвитку однаковий. З залозами більшого розміру частіше жінки приходять на пізніх стадіях. Це є така статистика. Але ризики однакові. Я дякую вам за цю розмову. Ми не всі встигли взяти питання від глядача, бо в нас вже вичерпаний ефірний час. Але я хочу оголосити, що одразу після нашого ефіру буде ефір у Інстаграм на сторінці клініки Алла Атлантіс. І Світлана Миколаївна там відповість на усі питання, які ми не встигли проговорити. Сьогодні ми спілкувалися з лікарем-хірургом, онкологом-мамологом вищої категорії лікувально-оздоровчого центру «Алла Атлантіс» Світланою Романець. І нагадую про рубрику «Питання від глядача». Під записом цієї програми на сторінках телеканалу «Д1» у Фейсбук або Ютуб ви можете звернутися до гостя наступного ефіру. Рівно за тиждень ми знову зустрінемося зі Світланою Романець, аби поговорити про захворювання грудних залоз у чоловіків. Тож питайте все, що вам цікаво, а я в ефірі отримую для вас відповідь фахівця. Якщо ви ще не підписані на нас у соцмережах і не знаєте, як нас там знайти, то наведіть свій телефон на QR-коди, які зараз бачите на екрані. Ви дивилися «Здоров'я.UA». Пам'ятайте, самолікування шкідливе для вашого здоров'я і звертайтеся лише до професіоналів, таких як гості нашої програми. Бережіть себе!
На все добре.